Вітаю, це Сливко Денис і SDV Channel. За моєю спиною обгрібний Дейвський інвертор, новенький. Я розповідав вам про нього, коли він був у мене на столі. Зараз він пропрацював у мене трохи більше місяця. І я розкажу про нього, як він пропрацював, які є особливості, а вони є. І які проблемні моменти, які критерії вашого вибору. Давайте за це візьмемось. Підключення такого інвертора не відрізняється від звичайного класичного підключення однофазного інвертора. У мене на нього підключений один стрінг, ті панелі, що на паркані в мене, і колись я підключу інший. Змінний струм, все класично, 32-й автомат вхід, 25-й автомат вихід, 25-й автомат на генпорт. І трьохпозиційний перемикач на 63 ампери, просто тому, що такий був. Розмикаємо ми тільки фазний провідник, нулі ми не розмикаємо, вони всі спільні. Тобто ми маємо наскрізний чи скрізний нуль. Тут немає жодних особливостей, все зручно. Я повісив його на профілі для сонячних панелей, для того, щоб зробити відстань між ними стіною. Але це пов'язано з тим, що в мене є два таких профіля, і циркуляція повітря була б ускладнена, якщо б не було цієї відстані. Проханячка, підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал і ютуб-канал. Посилання на телеграм-канал є в описі під цьому відео. Нас там вже 11 з хвостом тисяч. Запрошую, у нас там все свіженьке, якщо ми знайдемо. Як знайти другий пріоритет в цьому інвертері, ви одразу ж про це дізнаєтесь в телеграм-каналі. Це буде дуже швидко і дуже оперативно. У нас там цікава спільнота, є форум, є спеціалізовані розділи, де у нас представники виробників відповідають на питання користувачів того чи іншого обладнання у відповідному розділі. Дякую. Щоб зрозуміти, що не так з цим інвертором, я хотів би вам показати його меню. Basic, звичайний, нічого особливого. Але якщо ми з вами трошечки, перепрошую, покрутимо вниз. Вибачте, будь ласка, пальці товсті. Генпорт юз. Ну, в генпорт юзі в нас немає. Ми маємо або генератор інпут, або маємо Smart Load, тобто мережевий інвертор ми сюди не повісимо, що логічно. Тепер, налаштування мережі такі самі, а от Work Mode, я вже говорив в попередньому відео і маю зараз це, на жаль, підтвердити. У нас немає, чого немає? Time of Use немає, дуже важливої і класної функції. Бачите? Ну, тобто я проворачую, щоб ви зрозуміли, що її немає. Мало того, що у нас немає Time of Use в меню, ну, логічно, немає, то його немає і в інструкції. У нас тут є якийсь мод, але як вони, просто малюночки, тобто в той ситуації, якщо мережі нема, якщо трансформатор струму і так далі. Є в нас така цікава штука, називається, ну, мабуть, знак оклику, це типу інформація. І написано, що, ну, що логічно, перший пріоритет – це будуть сонячні панелі. А другий і третій пріоритет може бути або батарея, або грід. Ну і така фраза цікава. According to setting. Мається на увазі, що згідно налаштувань. Генератор буде останній. Ну, очевидно. Але я перевірив цю інструкцію вздовж і поперек. Я не знайшов, яке це налаштування. Тобто according settings. Де саме можна обрати другий чи третій пріоритет. Тобто, як нам визначити, що буде другим пріоритетом, що третім? Ви, напевно, пам'ятаєте, що в DEI у нас все це регулюється таймофьюзом. Окей, таймофьюзу немає, я з фабрикою про це розмовляв, і у нас була така доволі цікаве спілкування, листування, ватсапування, як це сказати, говорив ватсапом, ватсапування. Сервіс спочатку дуже довго казав мені, що Time of Use є, зараз ми знайдемо інженера нового, все появиться. Маркетинг мені сказав, що ну Time of Use немає, це ж офгрідний інвертор наш, він тут потрібний. Ну окей. Але ж хто, ну такий старий як я, пам'ятаю, що в старих інверторах була така функція, там PowerMR та всі вольтроніки. В першому меню можна було обрати mode, тобто SUB, SBU, Solar Battery Utility або Solar Utility Battery. Були ще функції там. Sol і так далі, дуже в старих інверторах. Але
Завжди була функція SBU, тобто ми могли обрати пріоритети. Спочатку сонце, потім батарея, тоді utility, мережа. Або SUB. Спочатку сонце, тоді utility, мережа, а тоді вже батарея. Ну, тобто, як це працювало? Ми, коли нема сонця, добирали з батареї, якщо SBU. А тоді вже, як батарея доходила до значення встановленого, зазвичай переважної більшості інверторів від гравата до PowerMEA в фунтах 12, доходила, ну, розрядилась, наприклад, ми встановили 51 вольт, і вона переходила на мережу, тобто третій включався пріоритет, utility. І коли воно доходило напруга батареї до пункту 13, тобто, наприклад, 53 вольти, то воно перемикало знову працювати на батареї. Це не ідеально, але цілком робочий варіант. Отут я все перевірив. Нічовісінько. Я писав сервіс, волав про допомогу всім своїм знайомим, на кого я знаю, на фабриці. І на відповідь тиша, просто, ну, хлопці, нема. Ну, напевно, нема. Я не знаю, що. Може, ви підскажете. І я передивився всі відео на арабській, з Африки там хлопці такі загорілі. І при всьому при тому я не побачив, як вони це роблять. Мало того, я вам скажу. Перші там два тижні він у мене брав сонце, далі добрав з мережі. Ну, якби завжди повна батарея, окей. Тоді в якийсь момент сервіс мені його оновив. Вирішилось питання з холостим ходом. Тобто він став у мене там 45-50 Вт від батареї. І мене все це влаштовує. Але він став споживати, тобто другий пріоритет став батарея. Він став брати з батареї. Як він це визначає? Як зробити так, щоб можна було обрати, який пріоритет, там, наприклад, на літо, щоб сонце, тоді батарея, а тоді вже мережа до якоїсь межі, там, наприклад, 52 вольта. Ну, це треба теж обирати, це кожен раз кожному своє, яка у кого батарея, які у кого споживачі. Або якщо зима, то перемикаємо сонце, мережа, зима або відключення, а тоді вже добираємо з батареї, коли у нас emergency, ну, тобто немає мережі, пропав, або русня щось зламала, або у нас просто якась там аварійна, внештатна ситуація в енергосистемі. Як це обрати? Отут я не знайшов, я правда від корки до корки. Я вже думав, очі мене втомились, перевіряв пошуком, скачав інструкцію в PDF і перевіряв там. Нічовісінь. Важливе питання щодо шумності цього інвертора. Тут була розмова про те, що він, значить, там до 4 кВт не працює вентилятор, або там до 2, кожен складав свої легенди. Ситуація фактично в мене і після оновлення, і до оновлення наступна. Получається, що він працює по температурі. Якщо температура перевищує якісь встановлені кордони, він спрацьовує і працює як типу смарт-вентилятор, тобто потрошечку або побільше, або дуже-дуже сильно. Я включав навантаження однакове і робив так. Закривав гаражні ворота і двері. І дивився, коли він спрацює. Він спрацьовував швидко. І відкривав ворота і двері. І тут у мене так географічно влаштовано, що у мене тут протяг такий. Ну, повітря рухається дуже і дуже активно. І тоді він не спрацьовував. Тому не має значення потужність, мають значення умови охолодження, тобто що у вас в приміщенні, в тому, в якому стоїть цей інвертор. Якщо він може віддавати тепло і не підвищувати температуру вище, ніж встановлено, то він вентилятори не вмикає. Коли він вмикає вентилятори, давайте ми з'ясуємо рівень шуму. Ну, еталон у нас PowerMEA 6.2, більш шумного, ну, більш шумніший тільки перфоратор. Хоча багато років ми жили з тим 6.2, нічого страшного. Якщо ми уявимо цей девайс на максимальній швидкості, це приблизно третина від PowerMEA 6.2. Це моє суб'єктивне відчуття, але я їх наслухався, повірте, і тих, які PowerMEA, і ту 12Q9, яка іноді, бачите, за моєю спиною, іноді наче на Марс зібирається, злітає. Це і тихіший, безумовно, він працює, вентилятор плавненько, але коли він розганяється, ну, максимальна швидкість, наскільки я зрозумів, бо швидше ніколи не було, він працює задовільно, я не скажу, що тихо, але задовільно він працює. Тому по шумності, якщо у вас він не в спальні, а десь там в коридорчику чи в котельні, то з ним ніяких незручностей у вас не буде. Поклав я на нього руку, бачите,
Бо він мені дуже подобається, якщо чесно. Він класний, в нього така прикольна форма. Він тут серед моїх інших інверторів. У мене ж отам десь за головою шістка є класична, 12, ну ви знаєте. І він реально прикольний. За свої гроші він дуже і дуже крутий. Тобто якщо порівнювати якість, функціонал, то звичайно у нас ніякі інші варіанти за такі гроші, там за ті 500 баксів не взлітають. Але як нам встановити пріоритет? Другий, мережа або батарея? Я наразі не знаю. Я очікую на відповідь, вибачте, комар, на відповідь фабрики, але я очікував, ніхто мені не відповідають. Може вони якісь оновлення роблять чи щось ще, то щось у нас з'явиться, типу таймофюзу, чи просто щось на зразок SUB, SBU і пункту 12-13, де ми можемо напругу налаштувати. Оце ми на ці новини я чекаю. В цілому апарат класний. Для мене він повністю підходить тим, що я, ну, тут є клавіша мережі, я її, ну, включати, можу не включати, вона мені не потрібна, у мене достатньо сонячних панелей, працює MPPT-шники, класно, шумність задовільна, а якість виконання висока, ну, програмне забезпечення десь шукає другий пріоритет роботи, чи мережа, чи акумулятор. Думаю, що знайде з якимось часом, а поки отак. Спочатку було ще гірше, коли не було оновлення. Вирішили ми проблему, вирішив виробник, вирішив проблему з холостим ходом, у мене вже він споживає близько 50 Вт. Якихось, ну, незрозумілості я не знаю. Мені все подобається, але я розумію, що є проблема з другим пріоритетом. Якщо трохи придивитись сюди, це називається партліст, тобто комплектація. Ви побачите, що тут немає трансформатору струму. Місця на нього є, але його немає. Він мені не потрібний, якщо чесно, бо в мене є, ну, власне, я не використовую їх, є зелений тариф, та й я його до мережі навіть не підключаю по входу, бо немає такої потреби. Але зазвичай не було б складно покласти сюди цей девайс. Я написав на фабрику, написав керівництву, попросив їх розглянути цей варіант, бо, ну, дуже його не вистачає. Якщо у мене там з інверторів з трьохфазних, ну, деївських, коротше, купа цих трансформаторів струму, для мене це не проблема, то для звичайного користувача десь розшукувати той трансформатор струму, чи він буде підходити, чи не буде, і платити за нього гроші, якось було б ніякого. До речі, саме без, якби, штука, яка не має сенсу. Оце у нас в комплекті з деєю завжди з будь-якої йде от така штука. Вона ламається одразу. Я просто в шоці, вона не потрібна. Замість неї можна сміливо і замість сенсора, перепрошую, датчика температури акумулятора, яким ніхто не користується, можна покласти оце, відкласти і покласти трансформатор струму. Це теж проблема. Підбиваємо підсумки. Інвертор Дейка 6 кВт. Апгрейд новенький. Це там плюс-мінус 500 баксів. Прекрасно працює, прекрасний підміс. Якісний. Все задовільняє. Лишилось або знайти таймофюз, або якийсь інший спосіб обирання другого пріоритету. Також просимо фабрику відправити, вкладати в комплект трансформатори струм. Він пропрацював у мене місяць, я задоволений. Нове відео буде за рік. Дякую.